Об'являємо новий конкурс для наших постійних клієнтів, для тих, в кого є карточка. Карточка постійного клієнта. От ми об'являємо новий конкурс. До речі, ця карточка ще не зайнята, номер 19 ще не зайнятий. Можливо, він дістанеться саме вам. От, а для тих, кого вже є карточка постійного клієнта, ми об'являємо для вас новий конкурс. Ми хочемо подарувати вам безкоштовну каву. І умови конкурсу такі. Кожен, хто протягом цього тижня то купить у нас кавовий напій з 17 жовтня по 24 жовтня, він буде мати можливість виграти на наступний тиждень, тобто з 25 по не знаю яке жовтня, напевно, що по 1 листопада, зможе виграти безкоштовну каву. Тобто, у нас є вже ось такий бокал, куди ми будемо скидати ваші номерки кожного, хто купив каву. І в неділю ми будемо це все розігрувати. І кожен день, в понеділок, наприклад, виграє номер 13. І в понеділок номер 13 зможе собі прийти і замовити у нас безкоштовно будь-який напій з нашого меню. Вівторок, наприклад, виграє номер 2. І вівторок людина, в якої ID 2, зможе прийти і замовити теж будь-який напій у нас абсолютно безкоштовно. Тому, якщо ви ще не є нашим постійним клієнтом, обов'язково станьте ним. Якщо ви є вже нашим постійним клієнтом, приходьте, замовляйте, і ми покладемо ваш номерок саме сюди, і у вас буде можливість виграти безкоштовну каву від Brothers за рахунок нашого закладу. Друзі, це ще не всі акції. Попереду вас чекає багато що цікавого, тому обов'язково заходьте до нас на смачну запашну каву.